Все, давайте, забагато так Сергій сьогодні говорить. Значить, наша тема, ну, традиційна для України, українська енергетика, поки ми не злазимо з газової голки і всіх інших голок, які у нас в енергетичному плані є, ми не можемо будувати нормально, адекватно хорошу країну. Мені в вашій назві організації зачепило слово «еволюція», тобто якась, якимсь чином змінити українську енергетичну систему, наскільки я розумію, ви плануєте. Але яким чином про це говорить вже 20 років? Який рецепт пропонуєте ви? Слушайте, вообще вы настолько классно сделали подводку. Мы сегодня утром проводили пресс-конференцию на эту тему и как раз сказали, мы не будем очевидными нудными товарищами, которые снова расскажут, что нужно экономить. Мы дадим четкие рецепты, как нет, это нужно сделать. Не, блин, мы хотели нудных гостей на сегодняшний эфир. Сереж, я просто... Да, все заканчиваю. Распродайте. Мы даже вначале, кстати, в логотипе писали «революция» и зачеркивали, потому что правда верим в то, что вот вопрос в эволюции мышления, да, Артур? Ну так, потому что если говорить про революцию, то у певной части населения это слово может выкликать такие не зовсім добрі і конструктивні асоціації. Ви не хочете лякати людей? Ми не хочемо лякати людей, ми хочемо дати конструктив, з яким люди можуть працювати для того, щоб, по-перше, допомагати себе, тому що сьогодні є проблема, що зростають тарифи на воду, на газ, на опалення, на електроенергію, на все, що ми отримуємо рахунки, на все зростають тарифи. І саме інформуванням населення, саме еволюційним таким, а не якимось таким от вибухом, ми вирішили вирішити це питання. Ти зараз станеш нудним спікером. Як для людей, так і для держави загалом. Давайте так, я розкажу, так в чому ідея еволюції? Да? Может быть, будет понятно, если я расскажу, как все началось. А началось оно, как это, ни много ни мало, 2 недели назад. И за эти 2 недели мы уже успели практически свернуть горы. В общем, есть у меня такой творческий проект «12 месяцев год смысла», и я меняю 12 профессий за 12 месяцев, там 12 героев, пишу книгу, тра-ля-ля. И, наконец, после Майдана я смогла вернуться в свой проект и прийти в Национальный экологический центр Украины. И там был этот молодой человек, который вот сказал «I have a dream». У него была мечта, но эта мечта не была занесена в какие-то там проектные заявки. Найдите этим слоганом на выборы, дуже невдало. Я розумію, це не та мрія, з якою там одна дама вже йшла. Ні, це не про те. Мова йде про те, що якраз після подій на Майдані, після історії з Кримом, яка, до речі, ще не закінчилась, ми вирішили, що ми щось маємо зробити разом для того, щоб допомогти країні і не чекаючи при цьому перших шляхів і кроків держави. Тому що населення сприймає так, що ось держава там має для нас щось зробити. Ось держава має сказати, що нам робити, як робити і так далі. Але, як показує практика, це все не працює. Тобто, перше, що потрібно зрозуміти, що це просто 2 громадянина України, це не якась організація, не потрібно тут шукати, знаєте, все а де Коломойський? А нету. І Дніпропетровську. Ну, да. Нет государственной организации, нет никакого бизнеса, который бы нас финансировал. Более того, вот на пресс-конференции эти пресс-киты, там внутри много всего красивого, там яркого, мы распечатывали с Артуром за свои деньги, но потому что пока нету. Мы просто не успели. А что-то можно сказать? Да, это, кстати, сегодня, с сегодняшнего дня по всей Украине вот будет более 500 плоскостей, наружки, билборды, сетилайты. Ми зараз презентації посмотримо. О, дивіться, ви зараз відразу заряджаєте, я так вмикаю. Там. Україна може скоротити споживання енергоносіїв у 2 рази. Україна імпортує 40% всіх енергоносіїв. Полагодить сантехніку. Оп, економія. Так. Цікава схема відразу. Ти виходиш на вулицю, кажеш, полагодить сантехніку, ти будеш економити до 350 гривень щороку і до 33 тисяч літрів води щороку. Да, лучше глазами смотреть, чем воспринимать на слух. А давайте мы сейчас покажем маленький видеоролик, есть у ваших коллег. Он называется «Население». Мы сделали такой небольшой срез, маленький замер. Что люди говорят вообще об энергопотреблении? То есть с какой точки мы начинаем свой просветительский проект? Давайте видео, потом будем просветливать. Да. А там свет включаете, может, или нет, или вообще не экономите? Вообще не экономим. Вот честно говорю, не экономим и все. Когда все привязано к счетчикам за деньги, конечно, экономим. Я вообще за все зеленые, за зеленую планету. Это очень важно. А можете нам рассказать про по поводу энергосбережения? Надо экономить или не надо? Конечно, надо. А почему? Из-за денег или по другим причинам? По другим причинам. По каким? Ну, вы сами знаете. А почему должен украинец экономить? А почему государство не должно думать об Украине? Государство так, тоже объясните. Должно экономить. Саш, скажи, я тебе разрешаю воду, чтобы вода текла все время? Нет? А почему нельзя, чтобы вода текла? Что тебе няня рассказывала? Это что, течет, когда течет вода? Деньги. Это деньги утекают.
А я просто почув от, від людей таку тезу, мене зачепило, типу, а чому держава не має про нас піклуватись? В чому йде? Звідки це все набралося? Ні, я розумію, звідки. Ми 80 років жили в країні, де всіх вчили, що держава, великий дядько в піджаку, тут вчора Влад Троїцький. Нам всі повинні. Да, нам всі повинні, от прийдуть за нас все вирішать, і ми маємо там виконувати закони. Там, ми пройшлись по вулицям, зібрали стільки стереотипів, знаєте, що економіти – це стидно. Я що, не можу заплатити? Там, я не в состоянии платить ці кілька кубов води, які я там перевитрачу. Да? Ну вот экономить стыдно, неэффективно, экономить не имеет смысла, потому что большие предприятия все равно не экономят, и, мол, население ничего изменить не может. И вот именно с этими стереотипчиками мы будем бороться. Для молодежи, например, мы будем делать такие программы, которые покажут, что экономить это модно, это тренд, это фишка, это круто. Ну и, возможно, держава даже думает что-то действительно про то, чтобы что-то начать делать, с информирования населения и так далее. Но, враховывая ту ситуацию, в которой мы сегодня опинились, то мы решили, что нет смысла ждать, пока держава за все свои бюрократичные масштабы шину розгорнеться, там почне, там поки всі ці там узгодження будуть і так далі. Ми вирішили, ми зустрілись, проговорили, робимо, не робимо, робимо, все, поїхали. Наступного дня все почалось, і вже через тиждень да, у нас... Просто об'явлення о тому, що ми збираємо команду, і вже плюс 40 чоловік на наступний день. Причому на першій зустрічі волонтерів вот, ну, я вас розумію, у нас хороша ситуація. 25 чоловік, на другій зустрічі волонтерів теж 25 чоловік, 95% тих же. Це показатель успішності, що команда сплотилась, сработалась, і ефект є. Давайте, якщо можна, ми пройдемося по слайдам. Да, давайте. Дело в тому, що це не просто оголтілий креатив, і люди не розвлікаються. Ми провели дослідження. Рейтинг энергоэффективности Украины. Это исследование, в котором, из которого, собственно, взяты вот эти вот основные цифры, потому что, понятно, мы как общественники и общественные деятели не могли там сделать такие расчеты, поэтому взяли, не стали выдумывать там велосипед, взяли то, что есть. На предыдущем слайде было написано, что мы 40% импортируем всех энергоносителей, это важно. Да, и с этого все как бы начинаются все проблемы страны, что 40% всей энергии, которую мы сегодня потребляем, мы импортируем. Мы отдаем кому-то гроши. Ну, не те, що комусь. Ми видаємо туди, звідки до нас сьогодні приходять танки. І нас, і особливо мене, це, чесно кажучи, не влаштовує. Я хочу, щоб ці гроші не були субсидії в сусідню державу, з якою у нас є проблеми. Я хочу, щоб ці гроші залишались. Є на що витратити їх, я думаю. До речі, давайте подивимось, на що нам є витратити. Да, і здесь ж якраз стереотип, да, що не має смисла економити, тому що великий бізнес все одно не економить. І що може зробити населення зі своїми, там, закриває екран во время майже 200 мільярдів гривень ми просто через низьку енергоефективність чи взагалі це не суто через, или мало? Через марнотратство. Не те, що ми взагалі витратили, через тільки марнотратство. Поехали дальше. Рах. Видите, мы с вами можем сэкономить 35% этой суммы. Это огромная сумма. Давайте это самые гроши, які зекономити можна. Да. Це не взагалі гроші, які витрачаються. Ні-ні. Ого. Ну, це такий графік, який показує у порівнянні, скільки Україна споживає на опаленні на квадратний метр. Тобто, якщо порівнювати з Болгарією або з Норвегією, і з Болгарією ми знаходимося в приблизно однакових кліматичних умовах, то навіть там енергоспоживання в два рази менше на метр. Тобто, це за логікою в Норвегії воно мало бути вище, ніж так. Типу, за логікою, там, так. Але в Україні, як ми бачимо, жодна логіка не працює, ні економічна, ні технічна і так далі. І 185 мільярдів гривень щороку. Що це таке? Ми посчитали в попугаїв, каких-то понятных для людей вещах, в дорогах, в машинах скорой помощи, о, в поездах. О, в дорогах это дуже-дуже-дуже вот, актуально. Посмотрим. Сколько дорог могло бы появиться, но не появилось из-за того, что мы не считаем нужным беречь энергию. Это 3000, то есть это можно было тричи побудувати дорогу от Львова до Донецка? Да. Щороку. И это главное, автобан, не просто, щороку. Блин. Згадуются дороги. Таки да. Вот, а это поезда. Крюковський вагонобудівельний завод. Як ви знаєте, минулого тижня два... Це забагато, їх нема просто куди ставити. А, ну так, ми можемо експортувати. Ну, тобто це мова йде про те, що ми маємо колосальний ресурс для підняття економіки, збільшення робочих місць і так далі. Замість того ми просто субсидуємо сусідню державу. Замість того, щоб дійсно піднімати свою Україну і розвивати технології. І 925 потягів нових може побудувати тоді росіянами. По суті, так. Да. Або танків. А это що, мы посчитали в бюджет. Да, вы представляете, да, сколько денег можно было бы направить на хорошие правильные вещи, на образование, на ту же армию, видите? 16 бюджетов армии. Угу, 16 бюджетов на армию. Это данные 2013 года, но я думаю, что сейчас картина. А посмотрите, слайд один назад, ага. Круг замкнулся. Деньги
которые мы теряем, равняется 6 тысячам бюджетов по энергоэффективности. Мы не выделяем деньги на энергоэффективность, соответственно, неэффективно тратим энергию. Ну, блин, 200 миллиардов гривен, это же серьезная сумма. Это кошмар, да. Поэтому мы пришли к такому выводу, что это национальная безопасность. Ну, как бы надежда есть, да. В житловому секторе можно скрутить вдвічі. Тобто, ну, так мы втрачаємо 35% через энергоэффективность, а можно витрачати, ну, там, зайвих, там, типу, 17, так. І як швидко це можна зробити? Найбільший потенціал у зменшення споживання є на рівні кінцевого споживача. Тобто це будинки, це школи, це лікарні, тобто те, де ми споживаємо енергію. Тобто купуючи енергоефективне обладнання, утеплюючи наші будівлі, раціонально використовуючи ту енергію, яку ми маємо сьогодні, а головне, змінюючи поведінкові стереотипи і настрої, ми починаємо економити. І економити, власне, в ЖКХ, так? Тобто в житловому секторі. І саме... Я там підглядів, там на наступному слайді утеплення будинку. На чому ви більше акцентуєте увагу? На тому, що кожна людина може утеплити свою квартиру, чи на тому, що там ця опалювальна станція, там, яка постачає там гарячу воду, яка йде по трубах, вона має бути там надто ближче до будинку, маленька побудована, а не велика, яка там втрачає все по дорозі. На чому ви зараз більше акцентуєте увагу? На кожному чи на якихось державних таких глобальних штуках? Ми зараз фокусуємося на суто прикладних речах, які люди можуть зробити прямо сьогодні, тому що інфографіку зараз мала. Ми повернемося до цього пізніше, так, тому що взагалі це питання утеплення дуже комплексне, тобто це проблеми і державного регулювання і так далі, тобто і фінансування, залучення інвестицій і так далі. Але сьогодні, зараз ми фокусуємося саме на конкретних прикладних речах, які можуть зробити люди для того, щоб менше споживати раз і менше витрачати грошей два, тобто заощаджувати і кошти, і енергію, а потім вже підемо по інших напрямках. Зараз буду себе тестувати. Тестувати на енергоефективність. Давайте. Так, вимикати за собою світло, я завжди вимикаю світло, я хороший. Тут плюс один. Треба помити чайник вдома. Добре, тут дізнаюсь. Вимикати прилади з розетки. Чи справді 8% економії? Правда, причому це тільки якщо на ніч, якщо днем і ночі, від нас немає цілий день вдома. Ну так, немає. Холодильник тільки лишив вимкненим. Да, так, скло пакету, ну, зрозуміло, це вже всі. Ну, до речі, до цього всі звикли вже, це вже всі знають, це єдине, що... На 50% скорочує витрати тепла? Да, примерно. Бо такі цифри якісь, насправді, люди зараз будуть дивитися, ну, типу, якось забагато. Це реальні цифри? Абсолютно реально. Це не те, що ми вже з потолка взяли. Це дослідження, які вже були в інших країнах, і це по реальному досвіду, який вже існує. Тобто ми кожну цифру можемо обґрунтувати і показати, що і як. Тобто зрозуміло, що цифри дуже вражаючі, і особливо по потенціалам економії, але це все можна довести і показати. Тому дійсно, тут є величезні потенціали для заощадження. Так, що ще? Давайте далі їхати. Що у вас з душем? Ні, я в душі не люблю ходити. В мене ще до води пункт, так я мало води використовую, але є люди, які тут... От по сантехніці у нас класні і яркі цифри в другій інфографіці. Ну добре, потім на наступну перемкнемось. Так, утеплювати дім. А утеплювати дім, про що йдеться? Тобто ці шпарини закривати там і так далі? Ну, по-перше, мова йде про те, що якщо у вас приватна будівля, це дача, то зрозуміло, що ви утеплюєте матеріали. Вам це легше зробити, якщо ви в багатоповерховому будинку. Зрозуміло, в багатоповерховому будинку це трошки складніше, тому що вам потрібно буде домовлятися з іншими жильцями цього дому. Але загалом утеплення це починається з вікон, дверей, ну і потім огороджуюча конструкція, тобто стіни. Ага, так. Далі. Завантажуйте правильно машину повністю. Ой, я так не люблю прати, вона завжди в мене набита просто повністю. Ну, це, до речі, також порада, не прати взагалі, але тут трошки може бути інші нюанси. Да, це для чоловіків, це порада не актуальна, тому що чоловіки, думаю, поруть дуже рідко, типу, і вони там набиваються там, як тільки можна. Зато чоловіки засипають з включеним телевізором. Да. Я не дивлюсь телевізор взагалі, це добре. Наші, я думаю, багато наших глядачів якраз щодо телевізорів таких проблем не мають, але з холодильником теж тут. Не готувати на великому вогні. Ось теж відкриття сьогоднішнього дня для мене. Ну, имеется в виду, когда у тебя закипела вода, тебе уже можно уменьшить до минимального пламени. Не оставляйте на так. Хоч, ну, так і ти платиш менше, відповідно, менше витрачаєш. Ти фактично як не фінансуєш російські танки, менше платиш, тобто можеш витрачати ці гроші, скажімо, на морозиво. Свяжи кастрюлю і танк. Коли це була дитяча гра, взяти два предмети, яких-то непонятних, нелогічних, і зв'язати їх в одну логічну цепочку. Так от кастрюля стара з прогнутим дном, повірте, економія 30% газу. Ну, по крайней мере, офіційні дані такі. Якщо у кастрюлі іскривлене дно,
или там всякие другие недостатки, на 30% газа, до 30% газа больше тратится на приготовление еды. То может быть новый посуд хороший, да, якісний. И причем желательно из нержавеющей стали, потому что он быстрее нагревается, теплопроводность выше. Скільки таких всяких лайфхаків маленьких? Насправді, є, є стілі ресурси величезні в інтернеті. От ми зараз дійдемо до цих штучок, і там посчитано все в деньгах, як для країни, так і для отдельно взятого кошелька. Коли люди переходять на гроші відразу, не, так, аргументи стоять вагомішими. Давайте на наступну інфографіку. Ой, да, це давайте. Дмитро Шимків. От тут подробніше, тут вже дом покупнее. Так, зараз треба збільшити. Вона ще не зовсім доділена, але ви бачите, дизайнери працюють. А, нічого, ми можемо. Так. Ну, счетчики, так, да, це взагалі вопрос дуже актуальний. Так, ну, лічильники треба поставити, менше платиш виходить на скільки? На 4%, якщо маєш індивідуальне опалення, о, до речі, хоча, ми... по моїм даним лічним, от більше економія составляє. Ну, це, я думаю, це так, тут загальні, да, якісь, да, цифри, да, потім. Да. Так, автоматичний котел, це який? Це котел, який регулює подачу теплоносія в залежності від, від того, яка, ну, яка температура ззовні. Тому що ви знаєте, що, наприклад, як, ну, цього року була ситуація, коли зима дуже різко закінчилась, але все одно опалення було таке, як мінус 30. Ну, ви пам'ятаєте. Тобто це колосальні витрати, це енергоефективність і так далі. Тобто це те, що, ну, так, де також є колосальні витрати. Так. Використовувати якісний посуд нержавіючої сталі сказали, да. Не мити в проточній воді посуд правильно, так, це чудово. Якщо не противно, то набираєш воду в мойку, якщо противно, покупаєш посудомоечну машину, це ще один аргумент для машин. А вона теж економить, до речі? Подарить, да, вот смотрите, читаємо. 8015 литров воды в год умножить на сколько там 8 гривен холодная вода сейчас стоит, а горячая? 24. Ну вообще, представляете? Понятно, что электроэнергия споживается, эти таблетки моющие, но в целом все равно выходит экономия. Тобто посудомоечна машина, це як раніше просто в тазику, знаєте, ну там 100 років назад, просто набирали воду в тазик і там мили. А зараз така ж сама ситуація, і цей тазик модифікувався в посудомоечну машину, дає певний об'єм води, і він просто там циркулює там з домішками хімії і так далі. Тобто замість того, що ми відкриваємо кран і починаємо під проточною водою. Но ну, електроенергія. Ну, посчитали, що так все одно вигідніше. О, я ще не лайфхак придумав. Кожен раз, коли миєш посуд, колиш поруч гаманець, щоб він нагадував тобі просто так. Плота не ставити поруч з холодильником. Так, про чайник ми вже говорили. Так, рухаємось, наступна колонка про освітлення. Тобі дивлюсь. Не вмикати центральне освітлення без зайвої потреби. Зрозуміло. Лампи енергозберігаючі, вже дедалі більше людей, здається, на них переходить. Тобто я так заходжу до друзів, то там помічаю вже, да. Вже це такий тренд. Провітрювати приміщення. Ну, я хотів би до лампочок освітлення повернутися. Тому що якщо в деяких країнах лампи розжарені просто забороняють на державному рівні, то у нас, на жаль, ще до цього не дійшли, тому населення само там вже починає шукати якісь шляхи того, щоб зменшувати споживання енергії. Тому сьогодні переходять на енергоефективні, так, там люмінесцентні лампочки і так далі. Але енергоефективність в освітленні завтрашнього дня – це світлодіодні лампи, які ще менше споживають енергії. Тобто те, що раніше ми палили там 100-ваттну лампу розжарювання, сьогодні вистачає 9-10-ваттну світлодіодну лампу дневного світла. Тобто це… Через две недели мы будем проводить ивент где-нибудь на Крещатике, где скажем, что вот лампа разжаривания, лампочка Ильича, это уже вчерашний день, это уже предмет интерьера, декора. Ну, она так и называется, лампочка Ильича. Да, это уже предмет декора, и мы научим, как из них делать классные вещи. Букеты потрясающие получаются. Потом всякие композиции, когда внутри засовываются растения, и что-то вроде гибана, но внутри лампочки. Или разрисовывание лампочек. Удивительні художники. Ну, треба знайти в них вже якесь інше. Да. Ну, тобто ви навіть самі почули, що Ілліча – це навіть не те, що минуле десятиліття і століття, це минуле тисячоліття, правильно? Ого. Тобто, ну, якщо реально подивитись. Давайте далі. Давайте ви розповідайте, тому що, ну, традиційно ведуча робота така – сидіти, так кивати і робити вигляд, що йому зазвичай цікаво. Насправді дуже актуальна тема. Насчет проветривания. Это скоро будет актуально. Имеется в виду, что когда зимой жарко, если будет жарко этой зимой, то лучше не щелочку оставлять в окне, а сильно открывать окно, чтобы проветривать в течение 10-15 минут и закрыть. Получається, ага. Що так тепло розходиться ефективніше. Вимикати за собою світло. Зрозуміло, що спочатку це питання звикнути для цього потрібно. Що виходиш, автоматично бах, рука пішла до вимикача. Але левелап, дуже великий левелап – це детектор на рух. Так? Тобто
якщо є рух там в кімнаті або в якомусь приміщенні, світло горить, ви виходите... Или напомню, як називаються вот эти выключатели. Ну, це регулятори. Тобто 35-45 секунд нема руху, автоматика вимикає світло. Тобто це стосується як і парадних, тобто лісничні клітинки і так далі. Але все одно все починається з того, що ви виходите з кімнати і вимикаєте світло. Прилади з розетки – це та сама функція стендбай, яку ми вже обсудили з вами. Це я сьогодні пошутила. Що ми обычно делаем только ночью, а теперь еще и днем. Вот стендбай, все выключаем из розетки, кроме холодильника. Ага, чудово, так. Це про утеплення. Тут ну, утеплення ми вже... Ну, утеплення зрозуміло, це вже ми проговорювали. О, а тут є... Так, а сюди далі. О, ну, склопакети, пофарбувати батарею в темний кольор. Представляєте? Ось так. Просто доказано, что батареи темного цвета дают гораздо лучше тепло, чем батареи светлого цвета. Если дизайнерское решение придумать какое-то прикольное там... Пусть это будет какой-нибудь леопардовый или зебра, я видела какие-то такие решения. Леопардовый, да. То даже так, да, это может быть эффективнее. Ой, я считал еще эту термовідбиваючу плівку клеїть з того боку біля стіни. Алюмінієві екрани. Дійсно, це дуже, дуже корисна порада, тому що чомусь багато людей не знає, що якщо батарея стоїть під віконням, так, і при цьому закрита там або диваном, або софою, або інше, то це тепло просто там втрачається, ну, тобто воно нагріває ці стіни і більше нічого. Тобто, по-перше, потрібно повністю звільнити простір біля батареї, щоб тепло могло вільно просуватись там всередину кімнату, це по-перше. Один тільки цей крок дозволить підвищити температуру на 2-3 градуси всередині кімнати, якщо до цього ну, щось заважало. А по-друге, встановити теплоізолюючий екран, який відбиває тепло від батареї, ну, яке йде в стіну, а потім повертає обратно в... Я зрозумів, тобто він повертає тепло і не дає... Це... Замість того, щоб гріти стіни свого будинку, ви грієте свою квартиру. Абсолютно вірно. Я вернулася в слайд нашої презентації. Вот ще є короткі штори. Ну, так, короткі штори, і це, до речі, дуже актуально сьогодні, тому що багато будинків не доопалюються. Тобто, по нормам норми температури в будинку вони не витримуються, тому що зношені мережі, там труби і так далі. Так? Тобто теплоносій заходить, але його теплотворна здатність дуже ну, набагато менше, ніж потрібно для того, щоб опалити. Ну, будинок. Саме тому такі заходи дозволяють підвищити температуру всередині. Ну, тобто, якщо у вас був недоопал, так, тобто, і було там 17-18 градусів, то завдяки таким крокам ви автоматично підвищите температуру на 3-4 градуси всередині. І як ви думаєте, скільки можна на цьому зекономити? Пам'ятаєте, у нас там була 185 обща цифра на бізнес? Я вже боюсь припускати, тому що там буде скільки? Ну, в мільярдах скільки? Ну, навскидку. Це на цих штучках? На отоплення, жилищний сектор. Ну, давайте так згадаю, просто там 60. 185 – это бизнес плюс население. Население из этого 35%. А, зрозуміло. Нет, 10, тогда, десь, мабуть, 10. А представьте, что 30, то есть 3 раза больше. 30 мільярдів на одному. Я наугад сказав 10 насправді, я не міг, тобто це насправді величезні. Ну, то есть это огромный потенциал, правда. Так, ми тут все проговорили. Ну, от, коли чистиш зуби, закручуй кран. Ну, зрозуміло. На одних зубах 200 гривень, ну, представьте. 200 гривень на зубах. Нормально. Так. Фактов больше, если мы вернемся в презентацию, мы там увидим еще некоторые примеры. Душ замість ванни, потім завантажити. Ну, це ми вже проговорили. Так, давайте до презентації переходимо. А если принимать душ вдвоем, то еще более эффективно получается. Да. Так, взагалі, це в рамках кампанії. Нас має бути 52 мільйони раніше. 100% этой зимой будет демографический взрыв. Так, якщо всі це дотримуються, нічого прикольно, насправді порада. Так, а тепер фоточки. Ну так, да, це патріотичні картинки, які призвані повисити дух, який у нас взагалі зараз. Ну, дуже непогано розходиться, але більше людей тут думають, ой, чувак пофарбував стіну в жовто-сині кольори, ніхто не думає, що він ще при цьому її утеплив, економить гроші і не платить за російські танки. Так, на одному опаленні можна... Далі. Ага, це ці 30 мільярдів, ну, про які ми з вами говорили. Да. Так, от енергонезалежність. Для багатьох людей це теж буде аргумент. Знаєте, типу, ну не хочеться платити Володимиру Володимировичу. Просто так, не так в тому то і справа. Якщо взяти 2013 рік, який півроку назад закінчився, якщо взяти імпорт ядерного палива та газу, то ми ну, з'ясуємо, що Україна, кожен українець інвестував в сусідню країну 150 мільярдів гривень, знову ж таки, замість того, щоб витратити ці гроші на щось більш корисне всередині країни. А тепер ці кошти інвестуються в бойовиків ДНР.
або в анексію Криму. Абсолютно вірно. Що стосується кожного українця і перевести, ну тобто і розділити на там 45-46 мільйонів, то ми отримуємо, що кожен українець від немовля до пенсіонера з власного гаманця заплатив 280 доларів тільки минулого року, тільки за імпорт ядерного палива та газу. Знову ж таки, замість 280 того, мільйонів доларів. 280 доларів. Кожна людина від немовля до пенсіонера. Тобто кожна родина в середньому віддала Володимировичу там 900 доларів. Абсолютно. Ось так. Ну, серйозні суми. Ось це, кстати, да, сложний слайд, но важливий. А це дійсно найголовніше, що є. Якщо привести рівень енергоємності, енергоефективності в Україні до середнього по Європейському Союзу, то ми можемо майже вдвічі зменшити споживання енергії. Що це дозволить зробити? Це дозволить повністю відмовитись від імпорту російського газу, наприклад. Тому що якщо минулого року ми імпортували там приблизно 26 мільярдів кубометрів газу, то потенціальна економія в масштабах країни складає майже 30 мільярдів. Тобто це більше, ніж ми імпортували газу минулого року. І це те, що всі мають запам'ятати, що кожна людина своїм марнотратством і нераціональним використанням спонсорує нас іншу державу. Тобто виходить, Петро Порошенко, Арсеній Яценюк, тобто є така одна велика проблема. Вони заходять до проблеми. З одного боку, ви взялися за протилежний бік. Вони зараз, ну, Порошенко, я так останні новини енергетичні зачитаю нашим глядачам, щоб розуміли, сказав, що вже газові переговори з Росією найближчим часом почнуться, а не почнуться перед Новим роком, як це завжди у нас буває. Ось так от кажуться поступи. Так само кажуть, що реформи в енергоефективності мають робити, тобто вони будуть займатися підприємствами. Ви ж заходите з іншого боку, ви говорите просто звичайним громадянам, що вони кожного дня, кожен свій крок можуть змінити таким Абсолютно. Чином, щоб економити гроші, чи то в геополітичному аспекті, чи то просто суто економічний аспект для свого власного сімейного бюджету, вони можуть там робити якісь бонуси. Абсолютно вірно. Тому... З бізнесом ми теж працюємо, ну правда, з середнім, тому що є ще енергоефективність офісів, і от дозвольте вам подарити такі от совети, розпечатані ще в одному варіанті. Вот видите, вот так красивенько. Здесь их просто больше помещается. К офисам мы тоже ходим в гости. Предлагаем размещать наши материалы в их сетях, а заодно рассказываем, как можно экономить. Це дуже актуально для людей, які живуть, просто закручують кран, поки чистиш зуби. Це для людей, які живуть в офісах, просто лишаються. Але, ну, так, треба всіх змусити вивчити. Сереж, проконтролюєш? Прошу, що? Проконтролюєш? Тут у нас енергоефективність в офісах. Я маю контролювати енергоефективність на громадському. Ну, ти ж відповідальний, так. Каждый должен контролировать, а не я. Это мы пытаемся поменять, знаете, позицию «почему я» на позицию «а кто, если не я?». Поясню, в чому, як в офісах економити? Ну, в офісі поради ті ж самі, тому що єдине, що там приймати душі, ванни і так далі. А взагалом все таке інше. От там я бачу у вас решітки біля батареї. Це заважає тому, щоб тепло заходило всередину. Я не знаю, як ви будете проходити наступний опалювальний сезон. Жарко. Ну, тобто, якщо жарко, то це означає, що вам треба прикручувати вентиль-кран, який регулює подачу теплоносія. Не екологічне громадське телебачення. В офісах найголовніше – це комп'ютери. Дуже часто офісні працівники уходять на якісь зустрічі і залишають включеними комп'ютери. Більше того, не виключають монітори. У нас їх лептопи, ми їх вимикаємо завжди. У вас понятно, але ви взагалі продвинуті во всіх відносинах, навіть в телевізійному форматі, а звичайні офіси, ну подумайте, комп'ютери зжирають огромне кількість енергії. Потом, ну вот свет тоже. Перевытрата света идет колоссальная. Поэтому мы разрабатываем серию наклеек для офисов на розетки, на выключатели, для того, чтобы можно было напоминать об этом, но не так тупо, как, знаете, на А4 распечатывают с подписью администрация, там, просьба выключать за собой свет, а что-то креативное, чтобы люди игрались в это, чтобы был фан. Была крутая штука. У меня в попереднем офисе, значит, на контейнере с серветками была наклейка, наклейка, на самом деле, фотография иного контейнера, просто таки не знайшли, там зеленого кольору такий прорез с силуэтом Південної Америки. И каждый раз, когда ты берешь серветку, Південна Америка стає менш заповнена, фактично, там на Тут, до речі, глядачі питають, де можна переглянути слайди по енергозбереженню. А де їх можна? А ми можемо зараз відкрити Фейсбук ваш? Можемо. І знайти там наш ваш. Скажіть, як називається? Energy Evolution UA. А, так і називається. Окей, зараз знайду. facebook.com/energyevolution.ua. Так, Energy Evolution. Там гораздо більше інфографіки, там ми викладаємо самые интересные штучки. Сайт, в принципі, готов, но мы бы хотели его еще немножко докрутить. Так, я Фейсбуком через слэш просто написати все разом. Одним так. Словом, Energy Evolution UA. Фейсбук, оп, дуже швидко. Зелененькі там такі. Триш.
Оп. Я десь помилку, мабуть, зробив. Я завжди неакуратно друкую. Тоді просто пишу, ну, в Search, там, де Search, напиши, там, Energy Evolution, воно більш скоріше вийде результат. Окей, зараз, за секунду. Ви поки розповідаєте, як там далі економити гроші, я зараз знайду швидко сторінку, покажу. Я хотів повернутися до того, що ви казали, що там Петро Олексійович там щось каже про те, що треба економити, так? Арсеній Яценюк також там збирається щось розробляти енергоефективність, енергозбереження. У нас немає часу чекати, поки держава і державні установи розвернуть цю компанію, почнуть щось зробити. Тому що, якщо говорити про те, що вони там почнуть переговори, ще не зрозуміло, як ці переговори закінчаться, у нас є часу до наступного опалювального сезону. Крапка. Це означає, що ми маємо розказати якомога більшої кількості населення, що необхідно робити прямо сьогодні. До початку зими. Тому що, враховуючи те, що сьогодні відбувається з газом, ми можемо зустріти наступну зиму опалювальний сезон з холодними трубами. Так, що треба для того, щоб читати далі на сторінці, треба натиснути «Подобається», щоб не забуваємо про це. Тому що один раз почитав, ніби якось запам'яталося, але краще кілька разів натрапляти на такі повідомлення. Так, і тут можна отримувати інформацію, а презентація тут є? Через час буде. Окей, за годину тут буде презентація, пообіцяли ви в прямому ефірі громадського. Хорошо. Все, тепер ви не маєте немножко прерваться і посмотрети какой-то видеоролик для того, чтобы прервать. Да, давайте видосик якийсь. Я думаю, было бы здорово сейчас посмотреть сначала «Лимон», пожалуйста. Да, до речі, «Лимон» дуже класно. Угу. А потом мы немножко испугаем нашу аудиторию. Ого, лякати аудиторию, це погано. А мы так постійно робимо. Пока еще в видеоролике мы скажем, что это наша команда волонтерская, уже все работает, и мы не цензурируем их креатив, они вот снимают то, что им там легло на душу, и мы с удовольствием там соглашаемся. Понимаю, что разные видеоролики разного типа будут работать на разные аудитории, и why not? Пусть их будет много. Пусть они чудово, будут вирусными. Правильно. Потому что бюджет нулевой на распространение, поэтому снимаем такое. Ем? Лимон. Ем, можно. Сначала лимон. Чудово, показываем его. Економити не важче, ніж їсти лимони. Ми спробували, і в нас вийшло. Спробуйте. У нас є термінове повідомлення з сайту мера Донецька Олександра Лук'янченка російською мовою. Внимание! В районі аеропорту бойові дії. По состоянию на 2 часа 45 минут в Донецке в районі аеропорту йдуть бойові дії. Об этом сообщают очевидцы. Просим жителей поселка в Октябрьске, 15-й участок, застанционный, а также жилых кварталов в районе железнодорожного вокзала и Путиловского путепровода не подходить к окнам, не выходить на балконы, воздержаться от выхода за пределы квартиры домов, автовладельцев максимально ограничить пребывание в указанном районе и заранее корректировать маршруты передвижения. У меня все. Ось так. Ну да, плохой стык получился. Да, страшный вышло, ролик, вышло действительно реальная страшная. Да, новость. Справді страшне, але ну ви всіма методами намагаєтесь донести свою ідею. Ще про гроші ми не договорили, це, мабуть, один важливий аспект. На чому можна такі якісь пункти, кілька ілюстрацій да, зробити, смотрите, будь ласка. Вот опять же, сьогодні ми так пошутили. Говорили, що раніше ви получали вот такі счета за комунальні услуги, такого, да, розміру, а сейчас ви получите їх такого розміру, що символізує тарифы, которые поднимаются. Хочешь научиться экономить? Вот, пожалуйста, вот тебе советы и конкретные инструкции. Вот такие сетилайты появляются во всех городах Украины. Тобто ти йдеш по вулиці, типу на вулиці кажуть, там, тут ти можеш зекономити, тут ти можеш зекономити, тут ти можеш зекономити, а тут ти не економиш, тому витрачаєш таку величезну суму. Причому раніше це було в процентах, і там в лучшем случае в літрах, а ми старалися все, що можливо, пересчитати в деньгах.
А, тобто дивишся там конкретно 350 да. гривень на рік, або там 185 мільярдів гривень на рік. Да. А так, 20% від рахунку дуже легко порахувати, насправді зовсім не проблема. Ну і крім того, там є відразу посилання на сторінку в Фейсбуці і там на сайт, то зрозуміло, що постійно ця сторінка буде оновлюватися, буде як, ну, нова інформація по нових там кроках і заходах енергозбереження буде постійно оновлюватися, і люди будуть знати отримати більше інформації, що конкретно можна зробити. Тобто це не так, що ми зараз це там зробили, надрукували, показали і забули. Робити конкретні інструменти, пояснювати, чому, як. Абсолютно вірно. Тому що якщо подивитися на подібні інформаційні кампанії, які були раніше, тобто просто було написано, там бережіть там енергію, там щось, ну, тобто, або щось таке, там бережіть Україну і так далі. Але ніхто не зрозумів, що це означає. Що значить бережіть енергію? Що значить там енергозбереження, енергія? Так, а ми вирішили піти далі. І дати конкретні цифри і, ну, і грошової економії. Тому що Поліна, як великий експерт з комунікації і піару, сказала, що ніхто не буде дивитися, якщо не буде конкретної прив'язки до грошей, до цифр, для того, щоб без того, щоб людина не могла, ну, порівняти. Раціональне зерно просумовується. Ну, правильно. А тепер скажіть, будь ласка, от ваш секрет. Чому, от, це, знаєте, такий трохи совковий стереотип про те, що ти навіщо це щось робити? Треба думати головою, якось змінювати своє життя. От наостанок, поясніть, будь ласка, як ви хочете зламати цей механізм, який ніяк викорінити останні там десятки років неможливо було. Я спочатку відповім як маркетолог, а потім як чоловік. Іноді це навіть різні речі. От як маркетолог, зрозуміло, що ми ділимо на різні цільові аудиторії, з різними цільовими думаємо працювати там своїми методами. Зрозуміло, що з пенсіонерами не можна розмовляти на тому ж язикі, як з молодіжю. Вот. Що стосується чоловіка, ну, тут не можна без такої банальної штуки. Большое спасибо нашій команді, тому що ви бачите, скільки роботи проделано за 2 тижні. Це реально 2 тижні. Ми займаємося цим 2 тижні, і у нас финансирование, спасибо Национальному экологическому центру, только напечатали борды City Light по себестоимости. Все остальное бесплатно. То есть или мы из своего кармана вот несколько тысяч гривен потратили, или вообще ноль денег пока что. То есть понятно, что будем как-то решать эту проблему, спильно кош, там сборы. Фух, я к чему? У нас уже вот примерно 50 человек составляют активное ядро, которое, правда, очень много времени отдают работе над проектом, потому что эта идея их заражает, вот к чему я вела. Они вдохновлены этой идеей, поэтому мы рассчитываем на вирусное горизонтальное распространение по этому проекту, чтобы люди скачивали плакаты, которые будут висеть на нашем сайте, сами распечатывали, вешали там где-то у себя в школах, брали факты, креативили, делали свои макеты. И мы даже знать не будем о том, что где-то уже начали экономить, и вот оно пошло распространяться. Да, а потім на кінцевому етапі роботи вашої компанії Володимир Володимирович Путін не матиме грошей на те, щоб робити танки. Дуже дякую. Впрочем, знаєте, який у нас був тізер? Да. Змусь його ридати, і Путін такий утираючий сльозу. Ого, ну, круто, треба до цих дознати. Да. Дуже дякую вам за те, що до нас прийшло. Спасибо. Дякую за те, що ви робите, тому що насправді, ну, ці кроки, кожні якісь дрібні кроки, які кожна людина може зробити, побачивши просто цю програму, далі вилються в реальні кошти, які ці далі повернуться в українську економіку. Дякую, ну, присоєднуйтесь. Будь ласка, долучайтесь.